Вітаю! Із вами Консиліум і я, його ведуча, лікарка-гінеколог-ендокринолог Інна Цехмейстер. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про судинні захворювання ока. Ми дізнаємося, що це за захворювання, як їх діагностувати, лікувати. І найголовніше, ми спробуємо дізнатися, чи не збільшилась їхня кількість у нашу ковідну реальність. Але про це все після новин медицини. Проблеми з центральною нервовою системою і диханням, підвищення артеріального тиску та навіть порушення функції легень і гостре ураження нирок зі 130 тисяч жителів регіону, що перехворіли на коронавірус, десята частина отримала ці та багато інших ускладнень. Також люди потребують психологічної допомоги. Саме тому в санаторії імені Горького почнуть приймати хворих із постковідним синдромом. В залежності від того очага, вірніше, той системи чи органу в організмі, який більше всього поразив ковід, вірус, значить, це може бути нервна система, система дихання, серцево-судинна система, почки. Астрологи принимают, допустим, мочевыделительная система или дыхательная. В соответствии с этим под каждого пациента разрабатывается индивидуальная программа. Для такой реабилитации у закладе выделять 150 ліжок. Пациенты проходитимуть водні та лімфодренажні процедури, масаж, фізичні вправи, грязелікування та психотерапію. Фінансування сподіваються отримати від Національної служби здоров'я. Перші пацієнти вже записуються на реабілітацію, кажуть у санаторії. А ось коли їх почнуть приймати, точних строків ще немає. Постковідною реабілітацією займеться й санаторій «Біла Акація». Там для таких пацієнтів планують виділити 180 ліжок. В Одесі розпочалося активне щеплення китайським препаратом «Коронавак». Минулого тижня до регіону доправили понад 4 тисячі доз. Вакцинуватимуть в першу чергу маломобільні групи населення та медиків. Відповідні списки людей для першого щеплення, зазначають в мерії, вже склали. Також, додам, загалом вакцинацію в Одесі розпочали близько місяця тому. За цей час щеплення отримали понад 6 тисяч людей. Цією вакциною також вакцинують освітяни, які залучені до ЗНО у 2021 році, олімпійців, параолімпійців, які представляють Україну на змаганнях в Токіо в 2021 році, співробітників патрульної поліції. Зазначається, що термін вакцинації коронавак становить 24 місяці. А ось вакциною Pfizer в рамках програми COVAX вакцинуватимуть мешканців будинків для літніх людей. В Україні дозволили представникам ЛГБТ-спільноти бути донорами крові. Відтепер у нормативних документах серед критеріїв заборони на цю процедуру позначку «гомосексуальні відносини» замінять на особи з ризикованою сексуальною поведінкою. ЛГБТ-спільнота не раз заявляла, що заборона бути донорами гомосексуальним людям є дискримінацією. І це при тому, що, по суті, центри переливання крові не можуть перевірити орієнтацію людини і покладаються тільки на дані анкети. Лікарі, у свою чергу, зазначають, інфікуватися будь-чим від донорської крові практично неможливо, адже вона проходить ретельну перевірку та довготривалий карантин. Тому потрібне нововведення підтримують. После сдачи крови донорам данная кровь уходит на карантин. Карантин длится около 180 дней. За этот период полностью ее проверяют на содержимое всех инфекционных заболеваний, которые могут передаваться через кровь. Говорить сейчас, что будет какой-то всплеск, и мы увидим рост заболеваемости, это непрофессионально, это действительно не так. И если так уже поразмыслить, то ранее, когда люди сдавали кровь, да, врач же не может прочитать, на чеке не написано, какой сексуальной он ориентации. Минулого тижня в міських пологових будинках Одеси з'явилися на світ 183 немовляти, серед яких три пари близнюків.
Новонароджені дівчатка здобули кількісну перевагу над хлопчиками. На світ з'явилися 82 маленьких одесити і 101 юна одеситка. Найбільшу кількість пологів минулого тижня прийняли медики міського пологового будинку номер 7, де побачили світ 50 немовлят. Отже, тема сьогоднішнього ефіру – судинні захворювання ока, ковідна реальність. А допоможуть нам з вами у цьому наші експерти. Сьогодні у нас із вами у студії працюють Олександра Зборовська, доктор медичних наук, завідувачка відділенням запальних захворювань ока Інституту очних хвороб і тканинної терапії імені Філатова Національної академії медичних наук України, та Микола Уменець, доктор медичних наук, завідуючий відділенням патології сітківки та скловидного тіла Інституту очних хвороб і тканинної терапії імені Філатова Національної академії медичних наук України. Вітаю вас, рада із вами познайомитися. Вітаю. І по-перше, я хочу вас привітати, адже у вас було таке велике свято, вже виповнилось 85 років вашому інституту, і коли Філатов його заснував, це був найперший і найефективніший центр для лікування очних захворювань, і завдяки йому та його учням, таким як ви, ми залишаємося перші. І тому ми займаємо одне із найперших місць у світі у лікуванні очних хвороб. І все ж таки, повертаючись до нашої теми, Микола, я б хотіла вас питати. Скажіть, будь ласка, судинні захворювання ока виходять поступово на перших місць серед виникнення невилікованої сліпоти. Чому це так? Та чи існує якась статистика щодо цих захворювань у нас в країні та взагалі в нашій області? Звичайно, зараз, на жаль, рівень захворюваності такими дуже важкими хронічними захворюваннями, як цукровий діабет, як гіпертонічна хвороба, вона тільки зростає, тому що стресу багато, щодня інформаційне навантаження на людину із екранів телебачення, із супермаркетів, коли вони приходять, коли ми платіжки платимо, тобто стрес, він хронічний, він повсякденний. На жаль, рівень захворюваності, я вже перерахував, це цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, це, мабуть, основні загальні захворювання, які спричиняють тяжкі судинні враження сітківки ока. Так як зростає кількість хворих цукровим діабетом, гіпертонічною хворобою, так само зростає і судинна патологія очного дна. А скажіть, будь ласка, ось на вашому прийомі, загалом за тиждень, у вас багато пацієнтів із такими захворюваннями? Так, звичайно, це, мабуть, більше 50% від усієї маси хворих з патологією сітківки та скловидного тіла. Якщо ми візьмемо статистику, то що стосується цукрового діабету, то зараз взагалі за прогнозами експертів через десь 5-10 років кількість хворих цукровим діабетом у світі, вона десь сягне відмітки 47-50 мільйонів людей. Тобто це більше, ніж наша Україна за кількістю, я маю на увазі. Да, і це проблема глобальна, це проблема країн розвинутого такого світу. Да? І, на жаль, є таке ще захворювання, як вікова дегенерація макули. Тобто це захворювання, яке напряму пов'язане із віком. І, на жаль, це захворювання також може призводити до суттєвого зниження центрального зору, що особливо важливо, тобто людина не може прочитати щось, зробити якусь точну дію на близькій відстані, тобто вона бачить все навколо, але центром вона не бачить. І кількість таких хворих також зростає. Збільшується. Дякую, зрозуміло. Олександро, а скажіть, будь ласка, ось ми зараз, на жаль, живемо у ковідну реальність. І одним із таких дуже важких ускладнень COVID-19 є гіперкоагуляція та тромбози. Скажіть, будь ласка, а кількість судинних захворювань ока у зв'язку із цими симптомами COVID-19 під час епідемії збільшується? Чи ні? До нас вже почали звертатися пацієнти, які перехворіли на ковід. І ми можемо відзначити, що так, у багатьох з цих пацієнтів відбуваються судинні ураження. Тобто десь на 10-14 добу від початку захворювання хворі можуть втрачати зір. І це пов'язано з ураженням, тобто саме судин ока чи судин головного мозку.
Тому вже ці дані ми почали отримувати. А скажіть, будь ласка, а чи існують якісь, в принципі, ну, дещо віддалені результати щодо лікування цих пацієнтів після COVID-19? У них відновлюється зір чи ні? Ну, на жаль, не завжди. Це залежить від того, як швидко звернувся пацієнт, тому хочу звернутися до пацієнтів, які хворіють на COVID-19 або перехворіли на COVID-19 і відчувають зниження зору. Не треба затягувати звернення саме до офтальмолога, треба звертатися терміново. Інститут Філатова завжди відкритий для надання допомоги таким пацієнтам. Ми ніколи не закривалися, ми працюємо, і працювали і працюємо. Навіть рік тому назад, коли був дуже такий суворий карантин, ми все одно працювали по швидкій допомозі. Чим раніше почати лікування цих пацієнтів, тим більше шансів на відновлення гостроти зору. Дякую. Микола, а скажіть, будь ласка, ось ми зараз усі живемо, окрім COVID, у еру медичної реформи у нас в країні. І ось зараз за медичною реформою наші пацієнти мають найперше до кого звернутися – це до сімейних лікарів. Скажіть, будь ласка, чи можуть вам, чи допомагають вам сімейні лікарі у вашій практиці, чи можуть вони первинно надавати якусь допомогу людям із захворювання ока, та чи, в принципі, чи направляють вони цих пацієнтів із цукровим діабетом, із гіпертонічними хворобами, про які ви нам розповідали, до вас, до лікарів-офтальмологів? Так, звичайно. Тобто сімейні лікарі, вони стоять, скажімо так, на першій лінії, коли пацієнт звертається до за амбулаторну якоюсь допомогою. Тобто щось трапило, щось потрапило в очі, очі почервоніли, нема знайомих офтальмологів, людина звертається до свого сімейного лікаря. І дуже велика відповідальність насправді лягає на плечі сімейного лікаря, тому що він має віддиференціювати ту патологію, з якою він може вирішити всі питання, закрити на своєму рівні. І ті випадки, коли він має ургентно, тобто швидко направляти хворого в спеціалізовану лікарню чи в інститут до нас. Звичайно, сімейний лікар, він може вирішити питання обстеження хворого, да? Тобто він може перевірити гостроту зору, визначити внутрішньоочний тиск. Але потім, маючи ту інформацію, яку він зібрав, він має скоординувати хворого за вчасною допомогою в спеціалізовану лікарню або до нас в інститут. Дякую, зрозуміло. Олександр, а скажіть, будь ласка, чи можуть, чи навчаються у вас на базі на вашому інституті сімейні лікарі? Чи навчаєте ви їх тим азам, про які нам тільки що розповідав Микола? На жаль, сімейні лікарі на базі інституту не навчаються. І це, ну, я вважаю, що це не дуже правильно. Але вони мають доступ до, вони можуть прослухати онлайн-школи, які проводить інститут Філатова. І це онлайн-школи і як для офтальмологів, так і для сімейних лікарів. Також в нас є YouTube-канал в інституті. У нас є канал «Королівські читання», на якому також викладаються безкоштовні лекції провідних фахівців інституту Філатова щодо очної патології. І зараз інститут Філатова працює над уніфікованими клінічними протоколами щодо надання офтальмологічної допомоги по різним патологіям, де буде більш докладніше розписано, чим повинні займатися сімейні лікарі на своїй ланці при будь-якій офтальмологічній патології, щоб в них не було цього когнітивного дисонансу. Дякую. А також про співпрацю із лікарями-офтальмологами нам розповіла наша колега лікарка-невролог. Давайте почуємо. Взаимодействие между неврологами и офтальмологами очень тесно. Есть даже отдельно такая наука, академическая, можно сказать, узконаправленная нейроофтальмология. Связь в том, что зрительный анализатор состоит не только из глазного яблока, которое мы видим, но и из зрительных путей. Это зрительный нерв, зрительный тракт и такие центры нервной системы, которые проводят анализ всего этого изображения. Естественно, какая-либо поломка на любом из этапов приводит к нарушению зрения. Кровоснабжение соответственного вот этого всего зрительного анализатора
тоже происходит из двух парных систем. Это парные сонные артерии и парные позвоночные артерии. Соответственно, какая-либо проблема, тромбоз, ишемия, нарушение кровоснабжения, гипотония со снижением кровотока приводит к нарушению кровотока и в центральной нервной системе, и в глазном яблоке тоже. Как говорится, глаза – зеркало души, а вот глазное дно – такое зеркало немножко нервной системы с повода как раз сосудистого. Да? То есть мы можем увидеть спазм сосудов, расширение вен, застойные диски. И уже отсюда дальше мы формируем поиск. Конечно же, бывает и наоборот. Когда пациент поступает с какими-то неврологическими проблемами, с тем же инсультом, и попутно вот инсульт в вертебробазилярном бассейне, у человека беспокоит нарушение движения в конечностях, конечно, он обращает внимание на это. И то, что он не видит часть, выпадает поле зрения, это остается на втором плане. Но это тоже требует коррекции. В дальнейшем, проведя диагностику, расспросив его, проведя обследование, мы уже направляем к офтальмологам и проводим комплексную диагностику и, соответственно, комплексное лечение. Участились инсульты. Инсульт, глазная артерия, которая кровоснабжает орган зрения, вот непосредственно глазное яблоко, это первая веточка, которая отходит от внутренней сонной артерии. И естественно, когда происходит тромбоз, окклюзия, закупорка ее, у человека возникает нарушение зрения на данный глаз и парез в противоположных конечностях. Также надо обращать внимание, что вот такие ситуации, они бывают кратковременные. Бывает, вот затуманилось зрение, прошло, да, на один глаз, и вроде бы все неплохо. Человек не обратил внимания, но потом это может повториться и закончиться, к сожалению, уже такой катастрофой, которая не позволит человеку вернуться к нормальной жизни. Наиболее частыми, конечно, заболеваниями, которые приводят к сосудистым нарушениям, в том числе и глаз, это является гипертоническая болезнь, атеросклероз, сахарный диабет, различные васкулиты. И вот эти те заболевания, которые можно диагностировать и нужно вот сразу на ранних этапах, потому что их можно скоррегировать и предупредить дальнейшее развитие заболевания или какие-либо эпизоды. Олександра, скажіть, будь ласка, чи згодні ви із думкою нашої колеги, та чи часто у своїй практиці ви співпрацюєте із лікарями суміжних спеціальностей? Я повністю згодна з колегою, і це дуже добре, коли в нас є взаєморозуміння з невропатологами, і не тільки з ними. Так, дійсно, очні зміни дуже часто, зміни в оці, будь-які судинні, запальні, дистрофічні, дуже часто супроводжують неврологічну патологію. І хочу підкреслити, що навіть при деяких захворюваннях зміни в очах можуть бути першим симптомом неврологічного захворювання. Так, наприклад, середній увеїд у жінок молодого віку може бути самим першим симптомом такого захворювання, як розсіяний склероз. І навіть коли ми пояснюємо пацієнту, якщо до нас звертається пацієнт з тромбозом або з оклюзією центральної артерії сітківки, то ми, ну, коли я їм пояснюю, що сталося з оком, я кажу, у вас з оком стався інсульт, геморагічний інсульт – це тромбоз центральної вени сітківки, а ішемічний інсульт – це оклюзія центральної артерії сітківки, тоді пацієнтам зрозуміло. Є також, наприклад, синдром Токаясу, який – це запальне захворювання внутрішньої сонної артерії, яке також дає перші очні прояви, а потім призводить до ураження центральної нервової системи. Є дуже такі рідкісні неврологічні захворювання, при яких ураження очей є першим симптомом. А скажіть, будь ласка, окрім лікарів-неврологів, ви іще із якими лікарями суміжними співпрацюєте? З інфекціоністами, з ендокринологами, з ревматологами, звичайно, з гематологами, зі стоматологами, з гінекологами також, з акушерами, гінекологами, з онкологами. Я тільки хотіла сказати, що про нас забула. Да, ні, не забула. І з онкологами, майже зі всіми спеціальностями. Дякую. А нашим телеглядачам я нагадую, що сьогодні ми з вами розмовляємо про судинні ураження ока. Ми вже з вами дізналися, наскільки це
актуальна проблема, та поговорили про те, що у нашу ковідну реальність вона набуває ще більшої актуальності. У наступній частині нашої програми ми з вами дізнаємося, які саме захворювання відносяться до судинних уражень ока, поговоримо про їх симптоми та діагностику. А зараз реклама. З вами Консиліум, і ми продовжуємо свою розмову про судинні захворювання ока. У попередній частині нашої програми ми з вами поговорили про актуальність цієї проблеми. І, Микола, я б хотіла у вас спитати, скажіть, будь ласка, які саме захворювання відносяться до групи судинних захворювань ока та які найчастіше зустрічаються у вашій практиці? До судинних захворювань очного дна, очного яблука відносять, по-перше, це діабетична ретинопатія, тобто це враження сітківки внаслідок цукрового діабету. Це враження судин внаслідок гіпертонічної хвороби, тобто коли людина має хронічно підвищений артеріальний тиск, у неї суттєво підвищується ризик утворення тромбів. Тобто на фоні атеросклерозу це може бути тромбоз центральної вени сітківки або гілок центральної вени сітківки. Це може бути емболія артерії. Це теж дуже небезпечне захворювання. І, на жаль, коли емболія центральної артерії сітківки, тобто це основна поживна судина, яка живить всю сітківку ока. Якщо там утворюється ембол, кров перестає потрапляти до сітківки, і людина може осліпнути на протязі декількох годин. Тобто треба дуже швидко і ургентно реагувати на такий стан. Ну, це, мабуть, такі основні судинні захворювання, з якими ми маємо справу. А у вашій практиці які найчастіше? У нашій це діабетична ретинопатія, більше за все. Це враження сітківки ока при діабеті. А скажіть, будь ласка, ось цукровий діабет називають пандемією 21-го сторіччя, і кількість його, на жаль, щоденно збільшується. Так. А діабетична ретинопатія також йде у ногу з часом, і вона теж збільшується, чи ні? Так, на жаль, тобто це два паралельних процеси. Тобто, чим більше стає хворих на цукровий діабет, тим більше ми зустрічаємо діабетичне ураження сітківки. І, на жаль, ще раз підкреслю, що буває часом, що не ендокринолог виставляє діагноз цукрового діабету. Тобто наші люди в популяції, вони звертаються до лікаря тоді, коли вже зовсім зле і треба щось робити, коли вже не можемо чи піднятися, чи запаморочення, тоді вже треба бігти. Тобто так, щоб з профілактичною метою звернутися, перевірити собі цукор крові, наприклад, да, там обстежитись. Цього, на жаль, часто не відбувається. І буває так, що офтальмолог, він перший ставить діагноз по характерним клінічним ознакам, які вони типові. Да, тобто якщо такий професійний лікар огляд, подивиться, да. Огляд очного дна, він може з достовірністю 90-95% сказати, що тут, напевне, є цукровий діабет. Бігом до ендокринолога, треба лікувати основне захворювання, потім займемося очами. Дякую. Як нам вже сказав Микола, одним із факторів ризику судинних захворювань ока є артеріальна гіпертензія. А як саме пов'язана артеріальна гіпертензія та очі? Давайте спитаємо у лікаря-кардіолога. Артериальная гипертензия приводит к тому, что поражаются так называемые органы-мишени. Давайте мы их перечислим. Это головной мозг, это сердце, это почки и это сетчатка глаза. Почему именно эти органы? Потому что кровоснабжение этих органов напрямую связано с функцией этих органов. То есть если у нас недостаточно кровоснабжается головной мозг, происходит так называемая энцефалопатия, то есть недоработка функции мозга. То же самое и с глазом. Если идет нарушение кровоснабжения глаза, идет ангиопатия. Или переводим это страдание сосудов в сетчатке глаза. И, соответственно, приводит к ухудшению зрения. Артериальная гипертензия приводит к тому, что идет утолщение стенок сосудов. Утолщение стенок сосудов, к сожалению, не просто, скажем, косметический дефект. Утолщение стенок сосудов — это изменение жесткости пульсовой волны.
и податливости сосудов к изменению диаметра. Сосуды постоянно должны изменять свой диаметр для того, чтобы правильно регулировать количество поступаемой крови в организме между собой и непосредственно тот орган, за который этот сосуд отвечает. Изменение толщины стенки сосудов влияет на то, что пульсовая волна становится совершенно другой, вплоть до того, что повышается так называемое центральное давление в системе сосудов. Нельзя относиться к артериальной гипертензии или гипертонической болезни как к проблеме, что это повысилось давление, как к цифре. Нет, на самом деле вот эти цифры, они возникают вследствие того, что изменяется состав сосуда и его реакцию на тонус, то есть на его изменение толщины и на его изменение диаметра. Таким образом, артериальная гипертензия прямым образом влияет на кровоснабжение глаза и, соответственно, так называемую ангиопатию. Под действием артериальной гипертензии сосуды извиваются, становятся более тонкими или, наоборот, расширяются вены, как вариант тоже изменения сосудов глазного дна. И, собственно говоря, чем еще важен глаз для кардиолога, это, в принципе, то место, где мы можем увидеть сосуды воочию. Так у нас все сосуды спрятаны под кожей, а глазное дно — это то место, где мы сосуды можем увидеть с помощью офтальмоскопа и оценить их состояние, извитость их в первую очередь, и даже есть симптомы, которые так и называются. Извитые сосуды глазного дна, которые, собственно говоря, и свидетельствуют о той или иной стадии прохождения артериальной гипертензии. Олександра, скажіть, будь ласка, чи згодні ви із нашим колегою, лікарем-кардіологом? Згодна повністю з колегою, лікарем-кардіологом. Ми дійсно ті, хто бачимо судини організму своїми очима. І дуже часто кардіологи направляють до нас на огляд до глазного очного дна, для того, щоб ми написали, які зміни ми бачимо. Це враховується при діагнозі ступеню гіпертонічної хвороби. Ускладненням гіпертонічної хвороби є тромбоз центральної вени сітківки, і це також впливає на виставлення діагнозу та ризику, рівня ризику у хворих на гіпертонічну хворобу. І ще хочу сказати, що помолодшала дуже гіпертонічна хвороба, судинні зміни пов'язані з нею. І дуже часто в молодих людей це не саме гіпертонічна хвороба, тому що дуже часто офтальмологи перші виставляють, підозрюють такий діагноз, як антифосфоліпідний синдром, який дуже часто у молодих людей маскується під гіпертонічну хворобу. І не можу не спитати, зараз кажуть про те, що судинні захворювання нашого організму почали молодшати і пов'язують це із вживанням фастфудів, різних напоїв газированих, та, в принципі, усякої такої неправильної їжі. Скажіть, будь ласка, а до судинних захворювань ока такий неправильний спосіб життя впливає якось чи ні? Ну, якщо він впливає, ну, він впливає на весь організм, тому він впливає, звичайно, на судини ні, ока. Ні, я мала на увазі як первинне ураження, тобто як вторинне ураження основного процесу, угу. Я зрозуміла, а як первинне саме на око, якось це впливає чи ні? Таких даних немає. Дякую, зрозуміло. Микола, скажіть, будь ласка, ось ми з вами вже почали розмовляти про те, що цукровий діабет є ризиком розвитку діабетичної ретинопатії. І у нас з вами є невелике відео, давайте, будь ласка, подивимось. Спробуємо його прокоментувати. У нас, бачите, зараз відшарування сітківки у хворого, яке виникло внаслідок утворення плівок, це вже пізня, дуже пізня стадія діабетичної ретинопатії. Тоді, коли плівки скорочуються, сітківка відшаровується, і хворий дуже різко втрачає зір. Тобто нашим завданням є дуже делікатна зараз робота з сітківкою, як ви бачите на своїх екранах, видаляються тоненькі мембрани, які вкривають всю сітківку для того, щоб сітківка змогла зайняти правильне положення. Тобто такі операції виконуються регулярно у нас в інституті, і безумовно я наголошую, що результат лікування, він напряму залежить від вчасного звернення, це по-перше, а друге – від компенсації основного захворювання, в даному випадку це цукровий діабет. Тобто, на жаль, коли ми маємо справу з декомпенсацією цукрового діабету, що б ми не робили за кордоном, в Америці, в Японії, немає значення. Якщо хворий декомпенсований,
йому допомогти дуже важко. Навіть можна зробити унікальну, класну суперову операцію, але, на жаль, декомпенсація загального стану організму, вона не дасть очікуваних результатів. Змогу, зрозуміло. Ви знаєте, зараз ми з вами, ми вже не раз розмовляємо про те, що ми живемо у ковідну реальність. І коли ми розмовляємо про якесь захворювання, ми завжди намагаємося у наших експертів з'ясувати, чи впливає якось ковід та гіперкоагуляція, яку він викликає на це захворювання. Тому мені б хотілося поговорити про гіперкоагуляцію та тромби в цілому. Давайте почуємо невеликий коментар наших колег. К сожалению, так устроен организм, что сонная артерия, которая питает глаз через артерию офтальмика, она после артерии сразу сужается в два раза. Это специально сделано для того, чтобы напряжение крови, ее течение, давление, увеличить в сторону артерии офтальмика. То есть, когда сосуд сужается с 5 мм на 2, то, конечно же, больше и крови попадает в тот сосуд, который в этом моменте выходит. Так природа и сделала, для того, чтобы обогатить глазную артерию той кровью, тем количеством крови, потому что понятно, что глаз требует большого избыточного кровоснабжения для того, чтобы обеспечить цветовосприятие, ощущение зрения, остроту зрения. И вот, к сожалению, так устроено, что все тромбики, которые, если они появляются в том месте, они очень часто летят в артерию офтальмика. А мы уже сказали, что 2-миллиметровый тромбик будет достаточен для того, чтобы закупорить эту артерию. Она по себе сама не сильно крупная. Ну, соответственно, образом, тромб 2 мм может, к сожалению, натворить таких дел, что пациент может потерять глаз. Поэтому здесь, конечно же, очень важно смотреть за профилактикой тромбозов, так называемых. Это касается не только атеросклероза, это касается многих проблем, в том числе и постковидного синдрома. Аритмии некоторые вызывают серьезные тромбы, это, например, мерцательная аритмия или фибрилляция предсердий, правильное название медицинское. Всем пациентам требуется оптимальная антикоагулянтная терапия. Некоторые заболевания, такие как ишемическая болезнь сердца, требуют антиагрегантную терапию, применять другие группы препаратов, которые также влияют на реологические свойства крови. Коронавирусная болезнь, к сожалению, присуще ей формирование тромбов. Мы видим часто микротромбообразование, и из-за этого даже сейчас вышли новые рекомендации длительной тромбопрофилактики пациентов с тяжелым течением заболевания. То есть, когда пациенты от нас выписываются после тяжелой стадии коронавирусной болезни, мы им всем предлагаем принимать антикоагулянтную терапию профилактическую еще от 2 до 6 недель после выписки. Сейчас так гласят протоколы, которые вот недавно совсем изменились. Вот у нас последнее серьезное существенное изменение было 31 декабря в Украине. И, собственно говоря, все время эти протоколы меняются, они становятся более точными, более подходящими, исходя из того опыта, который накапливается, болезнь новая и, соответственно, опыт новый. Так вот, коронавирусная болезнь — это тот вирус, который славится тромбозами. Поэтому здесь очень важно правильно подобрать оптимальную тромбопрофилактику и антикоагуляционное лечение. Не забывать о том, что неправильно подобранные антикоагулянты сделают вреда больше, чем пользы. И здесь очень важно понимать, что это мы говорим о тяжелых случаях коронавирусной болезни. Мы не рекомендуем ни в коем случае не пить антикоагулянты, принимать пациентам у ковида до 17 лет и у тех, у кого было легкое течение заболевания. Этого не требуется. Есть специальные маркеры, которые помогают нам оценить ситуацию и более точно определить пациента, которому нужно антикоагулянтное лечение. Олександра, скажіть, будь ласка, чи згодні ви із нашим колегою та чи є вам щось додати? Так, я згодна з колегою. Хочу додати ще з власних спостережень. Так, треба вживати антикоагулянти. Навіть на вживанні антикоагулянтів, ми, на жаль, можуть бути судинні ускладнення, тому що моя особиста думка, що окрім гіперкоагуляції ще є ефект системного васкуліту, є вже наукові публікації щодо цього. Але хочу підкреслити,
сказати, що, як правило, важкий перебіг коронавірусної хвороби відбувається у хворих на цукровий діабет, да, з хронічними, будь-якими хронічними захворюваннями. І я згодна з колегою, що тут головне знайти золоту середину, тому що якщо антикоагулянти підібрані неправильно, то це може закінчитися не утворенням тромбів, а дуже значними крововиливами, і пацієнти будуть звертатися до Миколи Миколаєвича на вітректомію. Тому вживати занадто антикоагулянти не рекомендуємо. Дякую. Микола, скажіть, будь ласка, ось Олександра нам вже сказала про те, що зараз ми вже знаємо всі про те, що ми знаходимося у червоній зоні. І Олександра сказала, що незважаючи на це, ви працюєте у штатному режимі. А скажіть, будь ласка, ви ось як оперували до того, як ми зайшли в червону зону, так зараз оперуєте і приймаєте пацієнтів? І ось що дуже важливо. Лікарі завжди думають про здоров'я пацієнтів. А як наше лікарське здоров'я? Чи є у вас всі засоби захисту для того, щоб не захворіти COVID-19 та, в принципі, виконувати свою роботу у повному обсязі? Що стосується червоної зони і вашої праці нашим пацієнтам, то, як уже казала Олександра Володимирівна, ми жодного дня не зупинялися, ми працюємо кожен день, навіть у вихідні. В інституті є черговий лікар, який приймає хворих в незалежності від того, в карантині ми, локдаун чи ні. Звичайно, в таких умовах ми виконуємо всі необхідні протиепідемічні заходи для того, щоб не допустити розповсюдження коронавірусної інфекції в інституті серед співробітників. У нас є всі необхідні засоби захисту, тобто дезінфекція рук постійна, ручок. Тобто всі хворі, які поступають на планові операції, вони обстежуються на коронавірусну інфекцію. Якщо це планова операція, то ми можемо оперувати хворих з аналізом на ковід. Якщо це ургентна ситуація, такі є і в офтальмології, тобто ми можемо приймати хворого без аналізу на ковід, але відноситися до нього як до ковідного умовно. Тобто це обмеження, це весь персонал буде працювати в спеціальних засобах захисту очей, рук, костюмі і таке інше. Тобто ми не відмовляємо жодному хворому, який звертається до інституту. Особливо зараз, тому що я знаю, що багато лікарень, які там виконували планові операції, вони трошки призупинились, закрились, перейшли в інші умови прийняття хворих, але ми, повторюсь, отказуємо нашу допомогу кожен день всім без винятку. На що ще хочу окремий наголос поставити, що це особливо стосується хворих, які знаходяться у мене в відділенні, тобто патологія, яка пов'язана з відшаруванням сітківки, да, діабетичною, яку ви бачили на відео, або це буде первинне відшарування сітківки, яке пов'язане з діркою. Тобто ми не можемо затримати хворого вдома доти, доки ми станемо в жовту зону почекати, доки там Одеса перейде в жовту або в помаранчеву зону. Це неможливо, тому що це ургентні покази, так? Ну це не зовсім ургентні, а це термінові покази. Тобто відшарування сітківки – це термінова, необхідна хворому хірургічна допомога. До ургенції це не зовсім відноситься. Але все ж таки, якщо ми будемо відтерміновувати, так, то людина може втратити зір. Якщо ми втрачаємо місяць, потім ми, на жаль, з цим хворим не будемо балакати взагалі про зір. Буде йти мова про те, щоб зберегти очко, там щось покапати, але високих зорових функцій ми, на жаль, вже не зможемо отримати, навіть якщо виконаємо операцію. Тому ми працюємо, ми бажаємо всім здоров'я, але якщо, не дай Боже, щось з очима трапилось, то двері інституту відчинені для наших Дякую. Пацієнтів. Олександре, і все ж таки, повертаючись на такій прекрасній ноті до теми нашої розмови, я б хотіла вас питати, а що, які зміни у зорі мають спонукати людину звернутися до лікаря-офтальмолога? Що вона має відчувати, що вона зрозуміє, що мені треба до офтальмолога? Ви маєте на увазі людину, яка хворіє чи перехворіла на COVID? Ні, я не маю на увазі COVID, я маю на увазі людину, у якої є якісь судинні уражені ока. Що вона має відчувати, які зміни, і що змусить її прийти до лікаря? Це будь-яке зниження гостроти зору, це поява плям, це поява так називаємої російської занавєски,
перед оком, це симптом відшарування сітківки, це поява так вуалі, це, якщо ти дивишся одним оком, то розміри зображення одні, ну, об'єкту, на який ти дивишся. Якщо ти дивишся іншим оком, то об'єкт чи менший в розмірах, чи більший в розмірах. Оці всі симптоми повинні спонукати пацієнта звернутися до офтальмолога. І можна трішки гінекологічне питання, не професіонала, симптоми відшарування сітківки, це які? Занавеска. Ну, штора, да, ну, шторинка, да. Штора, то есть пацієнт бачить, що в нього поступово або піднімається штора, або спускається штора. Це тобто, класичний симптом. Щось заважає бачити. Може зверху, може знизу, може з будь-якого боку, але поступово це затемнення поля зору з будь-якої проекції. Тобто, якщо ми щось таке відчуваємо, то ні в якому разі не можна зволікати, треба одразу йти до лікаря-офтальмолога. Да, я зрозуміла. І я хочу доповнити Миколу Миколаївичу попередньому питанню. Якщо пацієнт у нас знаходиться в стаціонарі, ми суворо дотримуємося соціальної дистанції, і у нас знаходиться один, максимум два пацієнта на палату. Тобто ті ситуації, які були раніше, 4-5 пацієнтів на палату, цього вже немає. Це один пацієнт в палаті, або максимум це два пацієнта в палаті, якщо дозволяє площа палати. Зрозуміло, дякую. Микола, а скажіть, будь ласка, які методи діагностики ви використовуєте у своїй офтальмологічній практиці для діагностики судинних захворювань ока? Ну, їх дуже багато. Давайте так, з основних. Основне – це ми маємо побачити, що знаходиться на очному дні. Для цього ми маємо розширити хворому зіницю, одягти спеціальний прилад, це налобний бінокулярний офтальмоскоп, він називається, або є інший метод офтальмоскопії за рахунок щелинної лампи і сферичної лінзи в 90 діоптрій або 78 діоптрій. І ми в лінзі, ми бачимо зображення очного дна дуже ясно, дуже чітко, і ми маємо своїми очима поставити так діагноз. Тобто це такий обов'язковий метод діагностики, яким володіє кожен офтальмолог, який займається сітківкою. А взагалі має кожен лікар володіти, офтальмолог, я маю на увазі. Далі є у нас дуже багато в арсеналі методів діагностики. Це і спеціальний оптичний когерентний томограф, який дозволяє дуже точно з помилкою максимум 5-7-10 мікронів визначити товщину сітківки, побачити, з яких шарів ця сітківочка складається, чи є набряк, чи нема, чи є крововилив, чи нема. Поміряти це все в мікрометрах дуже чітко. Це дозволяє нам в динаміці оцінювати лікування, чи набряк зменшився, чи він збільшився. І це все в такій дуже красивій, кольоровій діаграмі, воно все визначається. Тобто це такий, ну, не ноу-хау сьогоднішнього дня, але цей метод постійно розвивається. І на сьогодні це один з обов'язкових діагностичних методик, який є і яким цим обладнанням оснащені всі ведучі європейські і світові клініки. Ну і ми також, звичайно. Тобто у вас на сьогоднішній день у вашому арсеналі є усе те для того, щоб усе, да, зробити тобто перераховувати можна довго правильну діагностику та поставити правильний діагноз. Звичайно. Адже без правильного діагнозу ми не можемо призначити правильне лікування. Дякую, зрозуміло. А нашим телеглядачам я нагадую, що сьогодні ми з вами розмовляємо про судинні ураження ока. Ми вже з вами дізналися, які це захворювання, які вони мають симптоми та як їх діагностувати. У наступній частині нашої програми ми з вами поговоримо про лікування. А зараз реклама. З вами Консиліум, і ми продовжуємо свою розмову про судинні захворювання ока. І зараз саме час поговорити про лікування. Олександро, скажіть, будь ласка, а чи можливо консервативне лікування судинних захворювань ока? Чи це завжди оперативне? Інна, я хочу підкреслити, що не тільки можливо, воно і потрібне консервативне лікування. У нас є авторські методики, які розроблені в Інституті фізіології
Патова, і які дозволяють досягти дуже добрих результатів і добрих ефектів в лікуванні судинних уражень саме ока. Окрім того, що ми активно виконуємо інтравітреальні ін'єкції, які теж можна віднести до консервативного лікування, у нас є ще специфічні методики, які дозволяють досягти дуже добрих результатів. Олександро, а скажіть, будь ласка, як довго можна лікувати людину консервативно і коли ви вже розумієте, що все, стоп, людина має піти у відділення до Миколи Миколайовича? А це все залежить від діагнозу і від перспектив подальшого розвитку захворювання, якщо не зробити хірургічне лікування. Я, як класичний терапевт, більш вважаю, що треба починати з терапевтичних заходів, а потім, якщо ризик продовження терапевтичного лікування перевищує позитивні результати, тоді переходити до хірургічного втручання. Звичайно, є такі ситуації, коли пацієнту терміново треба зробити хірургію, перескакуючи терапевтичний етап лікування. Тобто, все ж таки, ви за те, що спочатку ми пробуємо лікувати консервативно, і тільки якщо в разі неефективності консервативної терапії, ми переходимо до оперативного лікування. Так? Да. Я правильно розумію? Да. Дякую. Микола, а скажіть, будь ласка, які оперативні техніки існують у вас сьогодні у вашому відділенні, та, в принципі, які операції ви виконуєте? Ну, у нас відділення на сьогоднішній день, воно оснащене, я думаю, що топовим таким обладнанням. Тобто для того, щоб мені якісно виконати операцію, мені потрібно перш за все мати мікроскоп. Дуже добрий мікроскоп для того, щоб розрізняти, що там в оці відбувається, яка там є патологія. Якісно виконати операцію мені дозволяють хірургічні комбайни. Ми сьогодні працюємо на хірургічному комбайні, це американські, європейські комбайни, які дозволяють оперувати саму складну патологію. Окрім того, ми розробляємо і власні методики, тобто високочастотне електрозварювання біологічних тканин – це один з тих унікальних методів, який був розроблений в Україні. Це була ідея видатного нашого вченого, на жаль, його нема зараз з нами, Борис Євгенійович Патон свого часу запропонував виконувати зварювання і біологічних тканин. Тобто ми зварюванням могли поєднати тільки метал, а зараз ми можемо поєднати і біологічні тканини. Тобто нема швів, менше запалення, набагато швидше реабілітація, краще гемостаз і таке інше. Інструменти, якими ми зараз працюємо, це такі дуже хрупкі, делікатні інструменти, щоб ви собі уявили, це десь пів міліметра в діаметрі, це один інструмент. Через маленькі дуже прокольчики вони вставляються в око, і ці прокольчики вони навіть зараз не зашиваються. Тобто ми дуже рідко накладаємо шви. І ну, це така, скажімо так, дуже делікатна, дуже прецизіонна хірургія, хірургія сітківки. І всі отакі операції ви виконуєте на базі вашого інституту у себе відділенні, правильно розумію? Звичайно, звичайно. А скажіть, будь ласка, наприкінці минулого року увесь медичний світ сколихнула новина про те, що у молодої 21-річної дівчини була видалена внутрішня очна гемангіома. І цю операцію робили саме ви. Скажіть, будь ласка, в чому її унікальність цієї операції та які техніки ви використовували для виконання цієї операції? Так, да, дійсно, це було наприкінці року. Ми прооперували дівчинку із таким рідкісним спадковим захворюванням, яке називається синдром Стюр-Швебера. Це захворювання, при якому вражаються шкіра, оболонки головного мозку і судинна оболонка ока. Ну, таким характерним проявом ви можете навіть не подивившись очі, поставити діагноз такій дитині. Тобто в неї з'являється характерна пляма такого винного кольору, червоного, в зоні інервації першої та другої гілки трійчастого нерва. У нас є невелике відео, давайте подивимось, і ви прокоментуєте. Да, да, ага. Тут це ви вже бачите етап, коли була розсічена сітківка, був у нас доступ до пухлини. Зараз ви можете бачити, як ми виконуємо зварювання. Це та технологія, про яку я казав. Зварювання дозволило нам припинити кровоток в судинній оболонці ока. І зараз ви бачите, що нема жодної кровотечі. Тобто висікається гемангіома, тобто це пухлина, яка складається з судин. І вони мали б давати кровотечу. Але зварювання нам дозволило це все
виключити. І зараз сітківка повертається на місце за рахунок введення спеціальної важкої рідини в око, і ми пристрілюємо сітківку заново по новій спеціальним лазером. Тобто, а чому в світі не виконують? Я думаю, що вони спробували б, маючи зварювання, але так як у них зварювання нема, то вони і не ризикують. Насправді, такі пухлини вони дуже рідко зустрічаються. Я думаю, що взагалі такі розміри, як були у цієї дівчинки, я в літературі не знайшов. Тобто, гігантська пухлина, яка займала третину об'єму очного яблука. І найголовніше питання, як себе зараз почуває пацієнтка після такої операції? Слава Богу, все добре. Вона приїздила одного разу до мене на контрольний огляд. Другий її візит заплановано на кінець цього місяця. Під час першого повторного візиту ми бачили, що сітківка була на місці, тобто не було відшарування. Це дуже важливо. Зір, якщо ви бачили на відео, тобто судинна оболонка, вона видаляється аж до склери. Тобто там, де була та пухлина, та зона очного дна, вона не функціонує. Це не функціонуюча зона, ділянка. І, на жаль, ця пухлина, вона заходила трошки в центральну ділянку. Тому високого зору тут просто не може бути, але дівчинка отримала периферичний зір, вона вже змогла бачити якісь предмети біля себе, розрізняти там ручку, розрізняти там стежку, що це там вікно, там двері. Тобто вже мінімальний зір у неї з'явився. Тому я дуже бажаю їй швидкого одужання і щоб все було добре. Ми приєднуємося до ваших побажань. І, Олександра, скажіть, будь ласка, ось що я хотіла вас питати. Скажіть, будь ласка, ми дуже багато говоримо про превентивну медицину. А офтальмології є таке поняття, як профілактична медицина? Ми якось можемо профілактувати ваші офтальмологічні захворювання? Судинні. Судинні – це те, що казав вже кардіолог Микола Миколаївич, казав, це основне, це контроль по основному захворюванню. Тобто пацієнт з гіпертонічною хворобою повинен за собою слідкувати, пацієнт з цукровим діабетом повинен за собою слідкувати. Якщо у хворого є, скажімо, він відноситься до групи ризику щодо відшарування сітківки, то теж не треба підіймати важке, не треба працювати в городі з 12-ї дня до 5-ї вечора, не розгинаючись, тому що потім цей мішок картошки, він буде, якщо ви втратите зір, цей мішок картошки, який ви будете викопувати, він вже вам буде не потрібен. Це і є основною профілактикою. Дякую. А зараз з'явилося таке поняття, як судинний вік. Що це таке? Давайте дізнаємось. Такое уже новое понятие, совершенно придуманное недавно, сосудистый возраст. Потому что есть внешний возраст человека, он может не совпадать с возрастом в паспорте. Да? У нас иногда в 45 лет выглядят как юные особы, а иногда уже пенсионного возраста. Вот, собственно говоря, то же самое и с сосудистым возрастом, в состоянии сосудов. Конечно, нельзя сказать, что это прямое название возраста, но придуман этот термин для того, чтобы доктора и пациенты обратили внимание на то, что изнутри тоже может быть разный возраст пациента. К сожалению, мы видим очень ранние стадии развития атеросклероза и артериальной гипертензии. Конечно, тогда сосудистый возраст шагает значительно быстрее, чем пациент имеет его в паспорте. И в такой ситуации, конечно же, коррекция артериального давления, а главное, коррекция функций и состояния сосудистой стенки очень важна для того, чтобы правильно и избежать осложнений артериальной гипертензии. Здесь вот надо сказать в пользу определенных препаратов, которые есть большое количество групп препаратов, которые эффективно снижают давление, как цифры. А мы говорим о том, чтобы надо еще подобрать такие препараты, которые будут не просто снижать цифры артериального давления, а подбирать препараты с той точки зрения, которые будут лечить сосудистую стенку и умеют снижать сосудистый возраст. Олександра, дуже така цікава інформація від лікаря-кардіолога. А скажіть, будь ласка, чи можемо якось ми сказати про судинний вік, судячи з обстеження ока?
Ну, це для нас теж така нова термінологія про судинний вік. Я вважаю, що якщо у молодої людини вже є судинні зміни, крововиливи, ми бачимо прояви ангіопатії, то так ми можемо вважати, що якщо у людини з'явилися зміни, які повинні там в 20 років, зміни, які характерні для 60 років, то так, це каже про те, що в неї судинний вік дуже перебільшує її паспортний вік. Я вважаю, що так. Дякую, зрозуміло. Микола, а скажіть, будь ласка, чи існують якісь офтальмологічні захворювання, кількість яких збільшується із віком? Так, звичайно, є такі певні захворювання, які напряму пов'язують з віком хворого. Тобто ці захворювання, вони так і називаються. Тобто вікова дегенерація макули, вікова або сенильна катаракта. Тобто це ті захворювання, які, на жаль, виникають частіше всього із віком. І такий бар'єр, ось, наприклад, для кришталика, тобто проблеми починаються десь після 40 років, тоді, коли ми відчуваємо, що вдаль ми чудово бачимо все, розрізняємо чудово далекі об'єкти, а на близькій відстані нам може важко дивитися там якийсь мілко надрукований текст. Ми питаємося щось там трошки далі його відсунути, там відхилити. І у мене теж така проблема на сьогодні вже, на жаль, існує. Тобто це старіння, це все чекає кожного нас. Кришталика. Так, і до цього треба нормально відноситись. Нічого страшного не трапляється. Тобто це компенсується простим підбором окулярів. Для близька. Тобто може ця проблема розвиватися далі, може кришталик починати мутніти, тобто розвиватися саме уже катаракта. Тоді ми за цими хворими спостерігаємо. Якщо ці помутніння, вони настільки значні, що знижують зір, гостроту зору пацієнта і виникають у нього певний дискомфорт, це вирішується хірургічним шляхом. Тобто кришталик міняється, імплантується прозорий штучний, і людина починає бачити добре, при умові, що з сітківкою нема ніяких проблем. Тепер про інше захворювання, про яке я казав, це вікова дегенерація макули. Тобто частіше вона виникає після 50 років, вона може не мати ніяких симптомів взагалі, тобто людина може бачити добре, але прояви на очному дні вже будуть. Тому раджу всім, кому за 50, хоча б раз на рік звертатись за допомогою кваліфікованих офтальмологів, для того, щоб оцінювати стан сітківки очного дна. Тобто ці прояви спочатку вони незначні. Якщо нічого не робити, ці незначні прояви можуть призвести до виникнення новоутворених судин під сітківкою. Ми це називаємо субретинальна неваскулярна мембрана. Простими словами, це новоутворені погані судини, які вражають саме центральну зону. Ті судинки, вони починають давати крововиливи, з них починає витікати плазма, виникає набряк і зір втрачається. Спочатку виникають викривлення, потім на пізніх стадіях по центру просто може бути одна велика пляма, і хворий не може пізнати людину, він не може прочитати щось на близькій відстані, не може побачити телефон. У мене є там і риболови, і ті мисливці, які казали, боже, зробіть мені щось, я не можу бачити мушку або поплавок. Це вікова дегенерація макули. На жаль, на пізніх стадіях ми допомогти не можемо. Але тобто, на ранніх, якщо з'являються якісь симптоми, так, якщо звернутися, то допомогу, так, ми можемо саме надати. Саме головне – це робити вчасно. При перших симптомах вікових дегенерацій макули, це, повторюсь, це лінії починають викривлятися, можуть з'являтися певні плями, затуманення центрального зору. Це всі ці ознаки, це негайне звернення до офтальмолога. А взагалі після 50 років хоча б раз на рік відвідайте свого лікаря, якому ви будете довіряти, лікаря-офтальмолога, щоб він вас проконсультував. Дякую. Олександро, ви згодні з Миколою? Так, я повністю згодна і хочу ще додати, після 40 значно підвищується ризик захворюваності на глаукому, тому що це теж судинне захворювання. І там проблеми не тільки, зараз це вже підтверджується міжнародним співтовариством. Раніше те, що глаукома – це не тільки підвищення внутрішньоочного тиску, а ще й судинна патологія, це була думка офтальмологів України і інших країн поруч.
А зараз вже міжнародна спільнота каже про те, що глаукома – це також судинне захворювання зорового нерву. Тому після 40 років, особливо якщо у вас є родичі, які хворіють на глаукому, це прямі родичі, мама, тата, тьоті, дяді, якщо це сімейна історія, то після 40 років обов'язково раз на півроку або навіть раз на 3 місяці треба звертатися до офтальмолога та вимірювати внутрішньоочний тиск. Тому що це, як кажуть про гепатит С, ласкавий вбивця, так само і глаукома, відкрита катова, вона є ласкавим вбивцею гостроти зору. Людину нічого не турбує, а потім виясняється, з'ясовується, що людина втратила зір. Я вам дуже вдячна за таку гарну, цікаву та продуктивну розмову. З вами, як завжди, дуже цікаво. Я сподіваюся, що ви обов'язково іще прийдете до нас у студію. А нашим телеглядачам я нагадую, що сьогодні у нас із вами про судинні захворювання ока розмовляли Олександра Зборовська, докторка медичних наук, завідувачка відділенням запальних захворювань ока Інституту очних хвороб і тканинної терапії імені Філатова Національної академії медичних наук України, та Микола Уманець, доктор медичних наук, завідувач відділенням патології сітківки та скловидного тіла Інституту очних хвороб і тканинної терапії імені Філатова Національної академії медичних наук України. А наостанок наша рубрика «Своєчасні поради», де ми отримуємо найактуальнішу інформацію від ведучих лікарів міста Одеси. З вами був Консиліум і я, його ведуча, лікарка-гінеколог-ендокринолог Інна Цехмейстер. До нових зустрічей! Яка температура тіла вважається нормальною? Нормальная температура сейчас даются достаточно широкие рамки этого понятия от 35 градусов до 37,5. По некоторым данным он от 35,5, но в любом случае достаточно большой диапазон. Все, что ниже 35, мы уже считаем гипотермией. Она разделяется по стадиям: легкая, умеренная и тяжелая от 32 до 35, от 28 до 32, и все, что ниже 28, это уже тяжелая гипотермия, при которой уже начинаются необратимые процессы в организме. Раньше считали всегда там 36,6, это вот то, к чему надо стремиться. Но термометрия тоже нельзя сказать, что это что-то такое суперобъективное, потому что в течение суток все равно у организма температура может быть разная. И это нормально, потому что организм постоянно в каком-то процессе. Наименьшая температура тела определяется ночью. Самый минимум – это где-то между 3 и 4 часами ночи. У здорового человека самая минимальная температура. Максимальная температура на пике активности обычно это где-то с 4 до 6 часов вечера. Вот. По некоторым данным пишут, что максимальная температура к концу дня, вот, но тут еще зависит, конечно, от режима жизни, от активности. Чи потрібно турбуватися, якщо температура тіла знижується? У каждого свои особенности организма, особенности обмена веществ. Множество юных девушек сталкиваются с тем, что у них температура 35, 35,5, и это является абсолютной нормой, если это не сопровождается никакими другими симптомами. Вот. Но таким патологическим проявлением, вот такое вот снижение температуры до как бы непривычных цифр, если у вас там всю жизнь было, например, 36,4, так плюс-минус, и вдруг у вас появляется температура постоянно 35,2, то это повод задуматься, потому что такое снижение могут давать различные болезни. Вот. Как эндокринологические, например, недостаточность коры надпочечников или недостаточность функции щитовидной железы, гипотиреоз. Некоторые опухоли в области гипоталамуса, там, где находится центр терморегуляции. Есть такая еще болезнь Вернике, которая связана с дефицитом витамина В1 и которая тоже может вызывать поражение центра терморегуляции, вследствие чего будет понижение температуры значительно. Если такое вот неожиданное произошло снижение температуры, то это над вами повисает такой восклицательный знак, что надо обратиться к специалисту и разобраться в этом вопросе. Какие природные факторы можуть тимчасово знизити температуру людини?
Физиологически температура, естественно, может снижаться после переохлаждений, в том числе не обязательно патологическая, но даже если вы придете с улицы, измерите температуру, она у вас будет низкая. Вот. Это нормально, потому что организм приспосабливается к условиям. Организм в любом случае перестраивается под воздействием изменяющейся температуры воздуха, особенно как у нас в последние годы достаточно резко наступает потепление или резко наступает похолодание. Это может сопровождаться каким-то временным таким вот дисбалансом температур, отклонение от привычных каких-то цифр, но обычно это не длительный период. Если, конечно, человек потребляет меньше своей нормы калорий, то есть если это какая-то супер там гипокалорийная диета, конечно, организм перейдет в режим энергосбережения, будет выделять меньше тепла, потому что будет поступать меньше питательных веществ, и, соответственно, температура на фоне этого может несколько снизиться, но я не думаю, что там супер критично. Вот. Что еще? При недостатке, если это какое-то специальное будет питание, очень ограниченное по нутриентам, особенно по микроэлементам и витаминам, то впоследствии развьется, например, гиповитаминоз, который тоже может стать причиной снижения температуры на несколько пунктов. Що робити, якщо низька температура тіла спостерігається довгий час? Є деякі люди, які кожен день рутинно там змірюють собі температуру і потім створюють собі лишню паніку, лишню тривожність із-за того, що там якісь відклонення від пресловутих 36,6. Якщо ви себе нормально чуєте, дайте себе по рукам, якщо рука тягнеться до термометру. Не треба змірювати температуру, якщо у вас все добре, нічого у вас не безпокоїть. Вот. Но если вы чувствуете какую-то слабость, какие-то симптомы, которые вам могут сказать, что надо измерить температуру, вот, и она вдруг пониженная, опять же, не паникуйте, постарайтесь ее повысить какими-то простыми способами, то есть согреться, принять теплый душ, выпить чего-нибудь теплого, чая какого-нибудь или кофе. Повторить измерение. Если в течение длительного периода, то есть, например, несколько недель у вас просто вот такая вот пониженная температура, обратитесь к своему семейному врачу, возможно, он при осмотре обнаружит еще какие-то отклонения и тогда назначит вам обследование или консультации других специалистов, которые помогут разобраться в этом вопросе. Если вдруг это снижение температуры сопровождается какими-то более грозными симптомами, например, какими-то головными болями, какими-то нарушениями со стороны чувствительной сферы, со стороны двигательной сферы, то это, конечно, повод обратиться незамедлительно, потому что, как я уже упоминала, некоторые жизнеугрожающие достаточно состояния могут вызывать такое вот снижение температуры.